Шановні колеги, сьогодні вже багато звучало привітань у бік журналістів. Сьогодні відзначається День журналіста. Я маю сказати, що ми з вами запустили цілу низку важливих реформ в інформаційній сфері і реальних змін в інформаційній сфері. Це і стосується суспільного мовлення. Ми відмовилися від державного телеканалу. Це стосується і роздержавлення, і прозорості медіавласності, і цілої низки надзвичайно важливих кроків у сфері інформаційної безпеки, які стосуються і друкованої продукції, і радіо, і українського телебачення, і інформаційний простір за ці 3 роки однозначно став значно більш українським, ніж він був. Проте лишається і ціла низка проблем. Ви знаєте про таку проблему, як залежність журналістів і засобів масової інформації від їх власників. Маємо робити все, щоб монетизувати цю сферу. Ну і дуже болюче питання – це питання безпеки та безкарності за злочини проти українських журналістів. Я сьогодні хочу звернутися до керівників силових структур і закликати все-таки довести до кінця ті справи, які були такими символами для всієї журналістської спільноти. Це і справу Гонгадзе, в якій однозначно треба назвати прізвище замовника, він має потрапити на лаву підсудних, прозвітувати про хід розслідування і завершити розслідування у справі вбивства Павла Шеремета та по цілій низці злочинів інших проти журналістів. Без розслідування цих справ ми не будемо мати сьогодні довіри ні журналістської спільноти, ні цілого суспільства. Тому, напевно, найкраще вітання – це наші з вами справи. Дякую.